Двічі я не потрапив на чемпіонат світу. Двічі я вилітав в плей-офф. Ну от оцей виліт від французів в Парижі. Я був тоді на матчі в Парижі. Я як уболівальник був ну просто мега розчарований. Як журналіст я хотів почути від вас якусь там відповідь, да? Ніхто не вийшов. І яка була у вас атмосфера? І давай я прямо запитаю, чому обісрались? Чому обісрались? Тому що це реально так і вигляд мало. Дивіться, там не маю права казати об'єктивні причини. Перший гол Бензема з офсайду, метрового забув. Потім Женя Хачеріді за розмовою отримав першу жовту картку і другу вилучення десь через 5 хвилин. І на Стар де Франс ми були обречені. Ну, там був каток. Там просто був каток на Стад де Франс. Дуже важко було, дуже було важко.